Ми підняли ці питання, тому що міліція сама не в силах без громадськості навести лад. Там виходить в поля, в ліс 1000-1200 жителів району. Тобто, коли приїхали працівники, то виходить толпа з лопатами, з кійками, з чим хочеш. Виїхали туди, ну, більш-менш методом профілактики, провели бесіди, люди розійшлися, все. А сьогодні надійшла опять інформація, тільки вночі працівники міліції уїхали, осталися декілька громадських активістів, люди в кількості 30 чоловік опять прорвалися на територію, де там довжиною 7 кілометрів ліс, де можна видобувати бурштин, опять направили слідчі оперативні групи, погасили це все.